Окупанти на Донбасі продовжують застосовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Найманці зі 120-х мінометів атакували наші позиції в районі Троїцького. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. У відповідь українські бійці знищили одного бойовика, 3 поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не було.